По-перше, ця інформація задокументована має бути. Що це означає? Якщо інформації немає в письмовому вигляді, і якщо особа просить надати якусь інформацію, і для цього потрібно вам, наприклад, як працівнику органу влади, до якого звернулися, здійснити якусь аналіз інформації, її систематизацію, тоді ви не зобов'язані цього робити. У вас можуть запитати ту інформацію, якою ви володієте. По-друге, вона може бути задокументована на будь-яких носіях. Це або письмова форма, або електронна форма. По-третє, яка отримається вами в процесі виконання своїх обов'язків. Про що йдеться? Наприклад, якщо запитується кореспонденція ваша якась, яка не стосується виконання ваших службових обов'язків, не стосується роботи органу, який ви представляєте, то це не є публічна інформація. І наступне знаходиться у володінні. Тобто ви маєте володіти цією інформацією. Якщо вас запитують щось, що ви не знаєте, але, наприклад, якщо цією інформацією володіє інший орган, то ви направляєте цей запит йому. От я просто не можу мовчати. Вчора на сайті ми розмістили інформацію про дефляцію. Про дефляцію економіки області. Що вперше там за багато років там якісь 0,6, 0,4, 0,3, незалежно від регіонів, дефляція. І читаю, один з сайтів пише: катастрофа, катастрофа, в області дефляція, керівництво має піти у відставку, що це воно таке допустило, і що взагалі, все, пропало все. Це безграмотність, це не маніпуляція. Інфляція, ми знаємо, це коли все погано, дефляція – це інфляція навпаки. Тобто це приріст, вперше за кількість там років це сталося. І після цього таке дурнувате щось пише, що треба, щоб там керівництво все йшло у відставку, бо це катастрофа. Що робить? Як реагувати?